Наскільки далеко він простягається? 21 миля в поперечнику. Течія змінюється кожні кілька годин. Вода замерзає. Найважче випробування у всьому спорті. Як ти думаєш, чи можу я це зробити? Я зможу. Я вирішила переплисти Ла-Манш. Що ти маєш на увазі? Я збираюся переплисти Ла-Манш. Ні, я тоді не. Це не було питання. Будь ласка, передайте хліб. Жінка не зможе перемогти 7 чоловіків. Я впевнений, вона помре в цій воді. Ви знаєте, що більшість чоловіків вважають, що ми занадто слабкі, щоб конкурувати. А якщо я впораюсь, у них з'являться серйозні проблеми. Є те, що ти любиш найбільше. І мене це жахає. Я не уявляю, якщо з тобою щось станеться. Насправді вони вболівають проти тебе. Вони хочуть, щоб вода перемогла. Я пройду це все, щоб всі побачили, хто така Англія. Шляху назад немає. Давай, дівчино. Рухайся. Мені потрібно, щоб ти мені щось пообіцяв. Не дозволяй нікому витягувати мене з води, незважаючи ні на що. Вже 6 миль. Вона сповільнюється. Вони не хочуть, щоб ми були героями. Вони не хочуть, щоб ми були кимось. Медуза. Вони на ній. Труді, тобі не потрібно цього робити. Не знаю, мені здається, сьогодні чудовий день для плавання.